Обирай свободу рідному народу, обирай свободу і добро, і день. Обирай свободу заходу і сходу, обирай свободу для усіх людей. Ви запитаєте, яка ціна свободи для українців надто дорога? Ну що ж, настала наша черга скласти жертву на вівтар війні. За заповітом розривають кайдани, любити волю кров'ю ворогів. Ми не згубили долю наших предків, нових героїв дали небеса. Україна сильна і могутня, нехай береже її Господь. В неї світле і святе майбутнє, українським серцем є народ. Б'ється вільно українське серце, усі біди ворогам на зло. Зайде серце і не розірветься, якби гірко і тяжко нам не було. І нехай на світі кожен знає, чують всі, дорослі і малі, українське серце не вмирає, буде дивитись вічно на землі. На єдності і свободи моя Україна стала із колін. Вона зі стіни і стане країною серед країн. Героям країни, воїнам світла, всім тим, хто життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка. Єдність і свобода робить нас гідними нащадками наших батьків. Будемо шаною зберігати, захищати цей безцінний скарб. Хай береже нас усіх Господь. Слава йому за нашу прекрасну Україну, Україну. Слава Україні, героям слава! Герої не вмирають, не будуть жити вічно у наших серцях.